Далі також про причетність українців до наркотрафіку, але на цей раз масштаби дещо більші. Біля берегів Португалії заарештували судно, яке йшло під прапором Панами, і мало на борту 2,5 тонни кокаїну на суму близько півмільярда євро. До екіпажу корабля входило 8 наших громадян, зокрема 5 із них – одесити. Хоч інформація про це з'явилася тільки зараз, та судно заарештували ще 30 січня за 300 кілометрів від мису Святого Вікентія у провінції Алгарве. Усіх затриманих, хто був на борту, відправили до слідчого ізолятора. За ґратами вони пробудуть 3 місяці. Вже відомо, що наших моряків планує відвідати консул.